І тепер до кадрових ротацій. Так, отже, Верховна Рада України підтримала звільнення Дмитра Кулеби з посади міністра закордонних справ України. За було 240 народних обранців. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він зазначив, що на звіт в парламент Кулеба так і не прийшов. І от, як повідомив головуючий, цитую, Кулеба був відсутній не з наших причин. Ну, я взагалі-то нагадаю, що вчора засідання парламенту раптово завершили, коли на розгляд мали винести саме рішення про звільнення Дмитра Кулеби з посади очільника Міністерства закордонних справ.